Новий хіт від Зозулі. Співачка з Тернопільщини записала пісню і назвала її «Звичка». Прем'єра відбулася з нагоди нового 2020 року. Так би мовити, невеличкий подарунок під ялинку. Слова та музику написала сама ж виконавиця. Послухати «Звичку» вже можна на Ютубі, а от коли презентують кліп, співачка мовчить. Хоче, щоб це була приємна несподіванка для шанувальників. Пісня традиційно присвячена коханню. Вона про те, що іноді буває так, що кохати когось, чи любити когось, чи жити з кимось буває такою ж самою звичкою, як і вставати о 7-й. І це насправді дуже шкода, якщо такі стосунки заходять в звичку. Я бажаю нашим телеглядачам, усім, хто бачить мене зараз і чує, кохання щирого, вірного, справжнього, як в перший раз.